Місцевий житель Віталій пробує батарею. Чоловік каже, зараз вона холодна. Батареї вчора ще були тепліші, а сьогодні зранку пробував, вже холодні. Буде холодно, будемо вчити обігрівачі грітися. Сьогодні у Хмельницькому завершили опалювальний сезон. Котельні зупиняють подачу тепла до житлових будинків, які обслуговують, розповідає старший майстер однієї з котелень міста Сергій Христофор та пояснює, як відбувається процес зупинки. Саму котельню зупиняє сам оператор, а працівники слюсаря, вони вже перекривають опалення у теплових камерах по житлових будинках, щоб не подавати вже його. Сергій Христофор каже, частково тепло даватимуть у навчальні заклади та лікарню, які обслуговує котельня. По бажанню навчальних закладів ми можемо залишити на них опалення в період подачі гарячої води, так само на лікарні, які ми обслуговуємо. Тобто ось так зараз ми зупинилися, перекриваємо всі житлові будинки, а далі будемо запускатися на подачу гарячої води по графіку. Опалювальний сезон в обласному центрі тривав 161 день. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, зупинили подачу тепла, бо температура повітря 3 доби вища за плюс 8 градусів. Великі котли, які забезпечують опалення міста в опалювальний сезон, вже вимкнені. І наразі навчальні заклади і медичні заклади в межах потреби підключаються до котлів меншої потужності, які використовуються в міжопалювальний період для підігріву гарячої води. 2 місяці тому котельні почали готуватися до нового опалювального сезону, говорить Василь Новачок. В ході цього підготовки буде замінено більше 5 кілометрів мереж на попередньо ізольовані, відремонтовано десятки котлів, замінено водогрійні котли. Як каже Василь Новачок, наступний опалювальний сезон розпочнуть восени, коли середньодобова температура впаде нижче плюс 8 градусів протягом 3 днів. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.